На Вінниччині правоохоронці викрили діяльність тійкої злочинної групи, які займалися розкраданням деревини особливо цінних порід на території області. До організованої групи входили службовці лісових господарств Вінниччини. Вони незаконно вирубували ліс, підробляли документи та збували лісопродукцію на деревообробне підприємство у Волинській області та за кордон. Під час обшуку слідчими було вилучено понад 65 тисяч доларів США, більше 120 тисяч гривень, різну техніку, транспорт та фальшиві документи. Наразі триває слідство за трьома статтями ККУ. До злочинного групування входили посадові особи лісових господарств Вінницької області, посадові особи суб'єктів господарювання та фізичні особи-підприємці. Наразі триває слідство по трьом статтям Кримінального кодексу України за фактом привласнення майна, зловживаючи службовим становищем, незаконну порубку лісу та підроблення документів, де фігурантам загрожує до 8 років позбавлення волі.